парафіян Московського патріархату вже перейшли в Київський патріархат. І ми це спостерігали не тільки в Києві, а по всій Україні. Всі парафіяльні архієреї повідомляли про те, що багато московських парафіян на Пасху прийшли в храми Київського патріархату. Ми я посвячую Пасхи Володимирському собору, і дуже багато було із Московського патріархату, тому що, говорю, спаси Господи, Христос воскресе, значить, це не наші. Це наші, ті, які були. Були не наші, а тепер стали нашими. Тобто такий рух знизу вже пішов. А причиною цьому, що побачили, що яка церква стоїть і мовиться з українським народом, а яка боїться Москви, і тому не може на повний голос сказати правду. Тому люди це бачать і хочуть належати до правдивої української церкви.